Нашої допомоги потребує маленька Надійка з села Ставчани Чернівецької області. Крихітці усього рік і 3 місяці. У дитини біліарна атрезія жовчововідних шляхів та множинні вади розвитку. Аби Надійка жила, їй необхідно зробити трансплантацію печінки. Коштує така операція майже 130 тисяч євро. Гроші потрібно зібрати до кінця листопада, і тоді батьки зможуть поїхати в Бельгію, де місцеві лікарі готові рятувати маленьку Надю. Самотужки зібрати таку суму родичі не мають змоги. Та щиро вірять, знайдуться люди, які допоможуть їхній маленькій Надії вирости. Номер банківської картки Оксани Ільчук, мами Надійки, 51 68 75 73 16 11 66 74. Телефон батька Надійки 066 846 05 27.